Доброго здоров'я, пані і панове. 31 липня на календарях і за вікнами. Таким чином, у середу телеканал «Київ» продовжує своє спілкування разом з вами у прямому ефірі. Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. Я щиро дякую кожному з вас, хто знайшов вільний час, гарний настрій і натхнення провести вечірні години разом в контексті основних подій, що відбуваються в Україні і навколо. Справді, у нас є чим займатися, і я залюбки вам розкажу, що насправді буде становити центр нашої уваги, а відтак і вашої участі у нашій події. Отже, серед головного сьогодні до вашого розуміння, чи дотримуються тиші російські окупанти на Донбасі? І навіщо Росія перекриває чверть Чорного моря і накопичує разом з тим військову техніку біля українського кордону? Це перша наша тема. Акурат далі. Вакцинований, отже захищений. В Україні стартувала кампанія з вакцинації від дифтерії правця. І традиційно, третя тема, в Україні буде започаткована нова традиція святкування Дня Незалежності, Хода Гідності. Саме про це говорив президент на зустрічах із людьми, скажімо, у Черкасах, із чиновниками, і Андрій Богдан про це сказав. Власне, ми про це будемо говорити, так само, як і продовжуючи, за словами вже тепер логічно, да? Підхоплюючи за словами пана Богдана, в цій ході честі візьмуть участь представники різних військ, учасники АТО, медики, вчителі, волонтери і керівництво держави. Після ходи президент Володимир Зеленський звернеться до людей з промовою. Завершиться все грандіозним концертом. Тобто таким чином 24 серпня міняється формат, але не скасовується урочистості. І саме про це ми будемо, а в тому числі, ми будемо говорити із поважними людьми, які завітали до нас в студію. Військова тематика в нас сьогодні, як ви зрозуміли, домінує у першій годині. Сергій Гайдук, командувач військово-морськими силами України в 2014-2016 році. Пане Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Дякую. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 6-10 років, генерал-лейтенант запасу, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Пане, добрий вечір. Доброго вечора. Просто для того, щоб розпочати нашу сьогоднішню зустріч, як ви ставитеся до цього переформатування? От відчуття, як у військових? Ну, мається на увазі святкування 24 серпня і так далі. Традиції, паради, військові. Бо закиди різні були. Ну, неоднозначно, мабуть. Неоднозначно. Да, і це відчувається в відгуках від людей, в першу чергу військових. Мабуть, тому що, по суті, безумовно, парад важливий. І це не вигадка в нашій країні, це світовий підхід. І ми знаємо, що в цьому році, навіть в той же Америці, там, Франції і так далі. Важливо це для нашої держави, особливо в стані війни. Але є і але. Тому що ми пам'ятаємо, парад 14-го року, мабуть, дуже недоречний в такому вигляді, який він мав місце. Особливо контекст, який відбувався саме навколо. Я це в першу чергу маю на увазі, тому що ми пам'ятаємо цей час события навколо Іловайської, ну і так далі. Я думаю, що вже йде шостий рік, і проявляти місце і показ в параді – на мій погляд, зараз вже є сенс, коли, ну, хоча б буде закінчено, скажімо, бойові дії на Сході. Це, якби, такий важливий крок. Бажано остаточно. Бажано, безумовно. Ну, і не кажучи, що потім по поверненню території, можливо, є сенс провести паради відповідні в Донецьку, Луганську, ну, і так далі. В Севастополі. Так. Тим паче, що колись один із міністрів про це говорив, ну, питання не в міністра, питання в принципової показі всього цього. Тому і я хотів би підкреслити, що якщо вдасться в цій ході, яка буде мати місце, провести чествування наших ветеранів. Так, власне, так саме воно задум, і... да? А я кажу, хотілося б, щоб це було реалізовано.
Там вже буде спеціальна промова. Безумовно. Ну, питання ж не в промові. Я так розумію, наскільки це такий мікс відбувається. От загальноєвропейської традиції, от демонстрації, чи якісь маніфестації, чи якесь святкування. Завжди йде, да, в першій лінійці, де президент. Від радянських часів до європейських, да. А ми вибираємо і знаходимо своє. Але бачите, ну, була риторика перед виборами, там до певної міри був, ну, якби шпагат такий, там буде парад, не буде. Так. Але він що сказав президент? Що буде просто переформатовано. Він переформував і сказав, що військові будуть брати участь. Я теж свідомий того, що це дуже важливо і для військовиків в першу чергу. І для ветеранів, і для ветеранів. Для народу нашого. Більше ж того, там було підкреслено, що будь-який ветеран може доїдатися до своєї бригади, в якій він служив, яка буде представлена на Хрещатику. Це важливо. А потім буде шанування, буде виступ президента. Вам такий формат як? Ну, ми дійсно подивимося, ми поки що з вами до певної міри вангуємо, але... Так. Але, на мій погляд, все-таки на шостий рік війни все-таки бойову міць треба демонструвати на полі бою, в повітрі і на морі. Розумієте, парад – це певний баланс поглядів. Да? Тобто частина контенту, вона вважає, що парад – це демонстрація міці, але як професійного військового, вважаю, що все-таки демонстрація військової міці, вона повинна бути в інших умовах, в інших на суходолі, в повітрі і на морі. Це перше. Друге, як би там не було, але парад, він тягне за собою, крім демонстраційних і інформаційних функцій, деякі говорять і піднімають питання військово-патріотичного виховання, він тягне за собою і дуже великий відток особового складу, відток техніки і, техніки ж не буде. І фінансових ресурсів. Ну, попередні паради ми то залучали техніку. А хіба з фронту будуть забирати людей? Мені здається, що будуть от підрозділи сформовані на базі навчальних закладів. Ну, не завжди ці підрозділи, але в той же час... Це... Моря якби немає, та, маяки, мабуть, будуть. Декілька місяців – це муштра, це маршрування, це витрата фінансових ресурсів. І, на мій погляд, цей ресурс було б відволікання особового складу. І цей ресурс доцільно було б витратити на реабілітацію, лікування поранених, постраждали в ході захисту незалежності в антитерористичній операції, а в подальшому операції об'єднаних сил. Мені здається, це було більш державницький підхід по відношенню до захисників нашої батьківщини. Ну, в будь-якому разі, це новий формат. Подивимося, як він буде відбуватися і скільки він дійсно буде коштувати, оскільки техніки там не буде на прогоні та і на самому параді пального для літаків. Да, ну, найбільша частина фінансів. Абсолютно. На міні вам розповідати, скільки це коштує, це пролетіти там, чи з Гаврішовки вони летять, чи звідки вони там летять і так далі. Окей, зрозуміли і дякуємо за вашу позицію, тому що справді для глядачів цікаво не тільки політична точка зору, але й точка зору фахових військових. Тепер, власне, якщо можна, використовуючи вашу присутність в студії, вибачайте, що я так говорю, але ви є носіями знань, і ваші знання, специфічні знання, спеціальні знання, дають можливість аналізувати ситуацію в плані прогнозування і можливості споглядання за якимись канонами розвитку цієї ситуації. Ми винесли в тему нашої програми, чи дотримуються тиші російські окупанти на Донбасі, от навіщо, ну, трошки пізніше ми про море поговоримо, для чого там перекрити практично там третина, чверть Чорного моря, да, чверть. Ну, давайте для того, щоб почати це говорити, в нас до розмови долучається Владислав Волошин, він екс-речник Генерального штабу Збройних сил України. Пане Владиславе, добрий вечір вам, ви чуєте нас, да? Так, чую, доброго вечора. Дайте нам, будь ласка, якщо можна, довідку от сучасного стану справ в зоні проведення операцій об'єднаними силами українськими. Що відбувається насправді? Чи дотримуються тиші? Яка от статистика за останню там добу, я не знаю, там пару днів? Ну, щодо сьогоднішньої доби, то спочатку з нуля годин зареєстровано 5 обстрілів наших позицій. Бойовики російських гібридних військ застосовували сьогодні стрілецьке озброєння, а також один обстріл із заборонених мінськими домовленостями 82-мм мінометів. Щодо статистики, щодо цього перемир'я, воно розпочалося, як ви вже знаєте, 21 липня і минуло сьогодні 11-та доба. За весь цей час, за 10 днів, скажімо так, зафіксовано 8
обстрілів. Ці обстріли були, ну, щодня там обстріли фіксувалися через день. Лише 29 числа було 3 таких обстріли. Проте, якби були й дні, коли обстрілів взагалі не було. Сьогодні ж до цього додалося ще 5 обстрілів. Це говорить про те, що напевне, російські бойовики вже будуть це перемир'я якби закінчувати. А от ми згадували, теж було б цікаво, і статистикою з вашою, Російська Федерація до 19 серпня перекрила 5 районів Чорного моря, сумарна площа яких складає, ну, більше ніж чверть загальної площі. За вашими даними, для чого це відбувається, чого там досягають? Це навчання, ну, взагалі, чи просто? Я хочу трошки уточнити, не 5 районів, а втричі більше. От на сьогодні, за даними наших військових, і загальна площа складає майже 437 тисяч квадратних кілометрів. І, ну, ці якби райони зарезервовані для того, щоб, ну, за словами Російської Федерації, для проведення якихось заходів з бойової підготовки. Тобто можливі там стрільби, можливі там перебування, ну, ще якісь дії, які проводять військові. Для чого це вони роблять? Ну, зрозуміло, що ці райони, це в основному вони стоять на найбільших судоходних шляхах. І це Росія просто демонструє, що вона є господарем Чорного і Азовського моря. Проте, ну, відверто, скажімо, ігноруючи те, що вона перекриває ці шляхи для інших країн Чорноморського регіону. І, ну, знаєте, так порядні сусіди так себе не ведуть, це на мій погляд. Дякую, пане Владиславе. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку зараз Владислав Волошин, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України. Дякую вам, повертаємося в студії. Пане, от тактична оперативна інформація на цей момент. А, пане Ігоре, до вас одразу. От сказали, що то є термін збереження тиші, але то стріляють, то не стріляють. Від чого, в принципі, от під час подібних ситуацій це залежить? Там що, немає єдиного командування, немає кому сказати, що ми ж домовилися, чи вони там всі самі по собі, чи як? Залежить від обстановки, яка складається, взаємодія в першу чергу Росії з Україною, а крім того, під час подій, які проводяться Україною з союзниками і іншими країнами. Якщо Росія до якихось подій відноситься негативно, то вона застосовує тиск в першу чергу військовим. Події тих, хто відбувається в Україні, мається на увазі? Так, України там може бути до, ну, якщо згадати, наприклад, зустріч там в нормандському форматі, чи підготовка до неї, чи обставини навколо якихось подій, прохід наших кораблів, катерів, там, ну, і чи події навколо цього. І вони використовують, якби іноді роблять, як з перекриттям зараз акваторії в Чорному морі, якби по міжнародним чи своїм, але робляться в такому зухвалому підході, щоб було зрозуміло, хто в будинку господар. Розумієте? І я хотів би звернути увагу, що з 21-го, як уже говорилося, хлібне це перемир'я. Перші дні взагалі там майже начисто були, а потім уже з 29-го вперше 82-й міномет був застосований. Ну і бачите, за сьогодні вже 5 обстрілів. Це безумовно набагато менше, чим раніше, і якби загинули військовослужбовці від там речовини, яка вибухла, диверсійні групи поставили, тобто не від обстрілів, це як позитив. Але в цілому, перемір'я вчисту, якби, щоб без пострілів з відповідальністю, там, і, значить, щоб не було дії диверсійних цих груп і так далі,
На жаль, воно не відбулося. От дивіться, я зараз просто підтверджу ваші слова. Абсолютно, Дарка Уліфер, вона є речником представника України в Мінській контактній групі. Тобто, тристороння вона. Є в нас пост на Фейсбуці, можливість показати людям, просто щоб ми не виглядали голослівними. Так, дякую. Вона сказала про те, що тристороння контактна група констатувала, що в цілому режим тиші, оголошений 21 липня 2019 року, зберігається. За цей період не було жертв серед мирних мешканців, і разом з тим не виконуються домовленості. От дякую, якраз колеги продемонстрували цей пост. А разом з тим не виконуються домовленості щодо надання безпечного доступу СММ ОБСЄ на територію ОРДЛО. Так, аби представники ОБСЄ не можуть, а там було прописано, і обидві сторони, тобто і українська, і противника, значить, обіцяли, що це буде відбуватися. На жаль, цього немає, тому що там не пускають. Ну, і дуже непросто події складаються навколо станиці Луганської, відбудови відомого мосту, який там і так далі, то не пускають, значить, фахівців, щоб вони оцінили, як можна відбудувати там і так далі. Хоча повільно, але і ця справа просувається вперед, і там іде зараз питання відносно того, що починаються роботи по розмінуванню. А там теж це не просто, це треба виконання своїх сторін і відповідних, так сказати, дій і відповідальності по цьому, по забезпеченню цього процесу. Пане Сергію, от в мене таке відчуття, знаєте, як закон фізики про ці судини, які сполучаються між собою. Тобто тут перемір'я, значить, треба на морі ці навчання великі робити. От ви погоджуєтеся з тезою, яку колега якраз говорив про те, що і от пан Сергій, пан Ігор тільки що говорив про те, що Росія намагається показати, хто в домі хазяїн. Чи це якісь тактичні там, я не знаю. Діло в тому, що це очевидні речі, розумієте. Тут можна скільки завгодно маніпулювати словами, да, але принцип, де слабко там рветься, він використовується. І тут я би шукав би в цій ситуації погляди і відповіді на поставлені Росією запитання в різних площинах. Ну, по-перше, Азовське море – це акваторія, яка прилягає до операції об'єднаних сил. Тобто ми розуміємо, це акваторія, яка є безпосередньо прилягає до приморського флангу, вона є, скажімо так, районом ведення бойових дій. В залежності від цього і відповідні дії Російської Федерації. Що стосується Чорного моря, дії Російської Федерації, вони адекватні діям в противагу силам НАТО. Тобто ми чітко повинні розуміти, що тут дуже ставки високі, тому що розмова йдеться про південно-східний фланг НАТО. Це створення систем ракетної зброї в Польщі, в Румунії. І Росія не зацікавлена в тому, що південно-східний фланг НАТО наближався до кордонів Російської Федерації. Росія, і Україна і Чорне море якраз вони є в цьому проміжку. Це перше. Друге, ви зрозумієте одне, що Російська Федерація, вона використовує акваторії внутрішніх морів, в тому числі на Балтиці така ж ситуація. Там іде теж дуже серйозне протистояння країн НАТО і Російської Федерації. І схожість Чорного, Азовського і Балтійських морів в тому, що вони є морями внутрішніми, вони є морями закритими. Ви подивіться, в Світовому океані, в тому ж Середземному морі, навіть в Сирійському конфлікті, позиції Росії дуже слабкі. Їх цих позицій немає ні в Індійському океані, ні в Атлантичному океані, ні в Тихому океані. Тобто Росія демонструє свої, скажімо так, мускули якраз в тих екваторіях, які максимально наближені до її кордонів. І друге, те, що стосується Чорного моря, ми повинні розуміти, що Чорне Азовське море – це є ближня зона відповідальності Чорноморського флоту Російської Федерації, але це є доріжка, так званий Сирійський експрес, до Середземного моря, до Світового океану. І Росії в даній ситуації не менше цікавить Ближній Схід, ситуація вибухова, яка там знаходиться, і вплив, в тому числі, на цю ситуацію, тому що Росія не буде випускати її з своїх рук.
Ну, насправді, ви праві абсолютно, що демонструє мускули і намагається там біля своїх кордонів, біля своїх баз забезпечення тилових структур показувати, хто там що може. Але якщо ми говоримо про наближення НАТО, як вони можуть запобігти, як вони можуть вплинути на Румунію, там, на Туреччину в кінці? Ну, Туреччина купила там певні озброєння, якби пом'якшила ситуацію, але закрити ці проливи? Ну, діло в тому, що ви ж розумієте, що конвенція Монтрю, вона, як би там не було, але на формат застосування сил НАТО накладує певні і часові, і в тому числі обмеження по водотонажності суден, які можуть одночасово знаходитись в акваторії Чорного моря. Тобто це говорить про те, що якщо навіть сили НАТО будуть знаходитися, вони будуть знаходитися на ротаційній основі. Друге питання – навіщо закривати таку кількість районів? Оце в мене друге запитання. Для чого перекривати ці торгові шляхи, як от сказав? Навіщо закривати? Я розумію ще по досвіду своєї службової діяльності, коли закриваються райони в районі Криму, да? Тобто це є демонстрація з урахуванням того, що Росія створила безпрецедентне угрупування на території Автономної Республіки Крим. Це як варіант закриття районів, ну, наприклад, проведення ракетних стрільб. Дуже великі закриваються акваторії, дуже серйозно розгортається мішенна позиція, дуже велика кількість кораблів, які здійснюють забезпечення закриття цього району, щоб не було ураження стороння ціль. Ну, коли закривається район біля Грузії і біля Болгарії, ну, виникає питання, які там можуть бути стрільби, які там можуть бути навчання. Тобто, все в нейтральних водах? Це все не в територіальних. Ну, це є така практика через так називаємо оголошення мореплавцям, закриваються райони, але причини можуть бути не лише проведення навчань, вони можуть бути там мінна небезпека, наприклад, небезпека плавання і таке інше. Але тут просто зміст більш глибинний. Навіщо це робити в нейтральних водах перед державним кордоном Болгарії там, чи Грузії? Тобто розмова ведеться про вплив не лише на Україну, а розмова ведеться на вплив на міжнародне судноплавство, а це не лише суда, це не лише грузи, які перевозять ці суда, це і судновласники. Пане Ігорю, а це дійсно впливає на країни НАТО, на Грузію? Ну, там, впливає. На... Яким чином просто? Я хотів би додати, що... Окрім того, що там ці ходять ці кораблі військові, там, так, адмірал Кузнєцов димить. Там, наприклад, з радянських часів існував такий морський полігон, якщо на карті можна подивитися, з Феодосії в напрямку проливів турецьких. І там можна було з запуском, наприклад, ракетних комплексів, ракет на такій відстані проводити випробування. І це використовувалось. І росіяни є правонаслідниками, тобто це було і українське надбання, да, після цього, але ми так себе не поводили, як відомо. А потім, значить, росіяни хочуть, ну, взагалі повернутися в клуб найбільш міцних, там, в клуб двох-трьох держав, які керують цим світом. Ну, Путін, в нього вже така амбіція, тобто в Росії, якби, він вважав, що все, що можна було досягти, хоча останні події, які відбулися в Москві, в Новосибірську, показують, що не все так однозначно, як він уявляв. І по Україні, до речі, одна справа, коли починалася там анексія Криму, і все були і прорахунки в його оцінки того, яким чином громадяни, багато громадян, як він вважав, в Україні будуть підтримувати його російський мір. От, і все це не так відбулося. Ну, от зараз вони коригують, але такі амбіції імперіалістичні, які є, за останні декілька сторіч Росія весь час набирала території. Це у них вже там в крові, в ментальності і таке інше. І тому керівництво і Путін вже як цар, якби держави, яку він хоче відродити, таку путінський радянський, ну не радянський, а є. А чому ні? Так вони ж так і роблять. Вони ж є спадкоємці багатьох радянських речей, в тому числі цього коридору. Не все так, якби він планував і хотів. І, до речі, в цьому просуванні, коли Горбачов там відповідний підписував документи, розвалився Варшавський договір.
Совет економічної взаємодопомоги і таке інше, то було, що НАТО не буде просуватися на схід. Така обіцянка, якби, Горбачов і Путін наполягає на тому, що обіцяли одне, а відбулося інше. І Україна, її місце дуже особливе в всьому цьому. І ви питали, а яким чином це він заперечує, і так далі. Ну, там Прибалтика, що куди там не йшло, як на Україна, це була, є і буде залишатися таким центровим ланцюгом. Буферною зоною. Так, на жаль. Пане Сергій, ви хотіли щось додати? Все, в нас є телефонний дзвінок, шановний, я знаю, що ви є, не кладіть слухавку, зараз ми почуємо вас. Буквально я хотів ще два нариси зробити, в тому, що ми повинні на ситуацію, яка відбувається в Чорному морі, в даній ситуації закриття районів, дивитися не лише з військової точки зору, ми повинні дивитися і з економічної точки зору, тому що, як би там не було, а міжнародне судноплавство – це… А там рух великий взагалі в тому, так, в цих районах? Так, так. Ну, як би там це не що? Було, але… Це контейнери? Але це різні вантажі. Навалка? Навалка, так. Да, це і танкерна продукція. Але ми в середньому повинні розуміти, що приблизно 300 мільйонів тонн вантажів перевалюються через українські порти. Це закрита ця зона, і це зупинка проходу? Чи вони шукають це, це не зупинка, це треба шукати обхід району. А це гроші? А це гроші, це час і збитки, які є судоволодар і володар карго, яке перевозиться цим судном. Це перше. А друге, я хотів би акцентувати увагу на такий аспект і повернутися все-таки до 2014 року, коли так званий план «Новоросія», який чітко мав за мету відсторонення і ці вибухи, які відбувалися в приморських адміністративних одиницях, починаючи з Одеської, Миколаївської, Херсонської, Запорізької, Донецької областей, відсторонення України від моря. І в цій ситуації ті дії, які зараз демонструють, відсунення, да, а фактично це розвал України, тому що одна третина ВВП – це якраз море, це море, це морська, це морська діяльність, це не тільки порти, це і рибальство, це і шельфова діяльність, і дуже багато що з цим пов'язано. Тому Росія не відмовилася від плану «Новоросія», на мій погляд, і такими діями вона поетапно відроджує плани його реалізації і впровадження. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Да, здравствуйте. У мене такий вопрос буде. Ну, все-таки, во-первых, попросив би ваш експерт бути більш правдивим насчет інформації. Будь ласка, давайте запитання. Я не хотів би, і прошу, в моїх програмах не треба висловлювати свою оціночну думку. Є запитання, ставте. Будь ласка. Ну, я, звісно, є. Бо я би міг би посперечатися, хто тут, хто як і так далі. Будь ласка. В Чорноморському, Азовському і Середземноморському, скажем так, морях. Ведь они контролируют с помощью своих современных подводных атомных лодок и Атлантику, и Тихий океан, и так далее. Поэтому есть надводный, есть подводный флот, он не более мощный, чем надводный. Ну и последнее. Чем грозит Украине и всем черноморским регионам, в том числе членам НАТО, Болгария, Румыния и так далее. Возможно, то, что союзник Российской Федерации Турция, Эрдоган, грозит, что в случае усиления санкций сбоку США и НАТО, они перекроют Босфор. Пожалуйста. Дякуємо. Ми зараз перейдемо на рекламу і за 2 хвилини повертаємося в студію, щоб з задоволенням дати відповідь на ваше запитання. Повертаємося в студію. Дякую, що дочекалися. Нагадаю, що в прямому ефірі продовжує свою роботу телеканал «Київ». Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. У нас в гостях Сергій Гайдук і Ігор Романенко. Поважні військові. І ми якраз чули поважне запитання від нашого глядача. Пане Сергію, ну дійсно, от ви так сказали, що Росія себе вільніше почуває біля своїх баз, біля тилу, а в відкритому океані якось слабко. А глядач, він ж краще знає. Він сказав, все там атомні підводні човни перекрито, весь акваторія, вони всі їх бачать і слухають, як байбак, його немає, але він є. Ви його не бачите, але він є. Як насправді виглядає ситуація? Ну, діло в тому, що
глядач, скажімо так, от, задав питання, і воно має право, але Росія вибудовує свою морську діяльність відповідно до указу Путіна від 2017 року, який називається «Про основи державної політики Російської Федерації в галузі військово-морської діяльності». І там чітко визначені пріоритети, і в цій ситуації пріоритетом номер один є Чорноморський флот Російської Федерації і те, про що ми говорили, сирійський спрек, ближня і дальня зона. В той же час пріоритетом є Балтійське море, а всі інші завдання, які виконуються в акваторіях Світового океану, це є завдання планових бойових служб, але, ще раз повторюсь, по бойовим потенціалам, по тій статистиці, яка є, позиції Росії, вони значно слабкіші, ніж позиції Сполучених Штатів Америки і угрупування НАТО, які діють, вже, знаєте, які діють на морі. Згадуючи ці підводні човни, там вже покоління різні є. Так, різні покоління, і в той же час виконання бойових завдань, воно завжди прив'язується до регіонів, до забезпечення і таке інше. Це не просто так занурився і тебе немає. Такого не буває. Сьогодні не буває, так? Один авіанесущий крейсер «Кузя», так званий, дуже відомий в світі, який йшов дуже довго, і дими все таке інше заходив в Середземне море, як він тебе вів, і ледві його там тягали буксири, все таке інше. Це по стану є дійсно крейсери, це треба говорити про це, скільки, де, як вони чергують і так далі. Але не, є такі події, крім цього Кузі, наприклад, на 1 липня, коли значить, відбулося навколо лодки, загинули високопосадовці, науковці, значить, російські круті спеціалісти. Ці лошарики. Але це була лодка, яка повинна була нейтралізувати втрату управління над ядерною підводною безпілотним апаратом, який Путін показував, якщо ми згадаємо мультики. І один із цих проєктів, який він пишала, з цим був сам. А там ядерні установки, і там взагалі, коли ховали цих людей, моряків військових, і два там було цивільні, то високопосадова особа військово-морського флоту російського сказала, що завдяки діям цих людей було зупинено подія мирового світового масштабу. Тобто, які? І це говорить про те, що, бо ви подивитися запуски в космос, які там просверлені не так і так далі. Тобто, в наукових технологіях Росія як відставала, і це відстань і збільшується системно, тому що вони заведені на війни, на протистояння замість прогресу наукового. І друга була частина. У нас є зараз Олександр Білокобильський на зв'язку. Але, пане Олександре, якщо можна, секундочку. Була друга частина стосовно союзника Росії Ердогана. Якщо можна, буквально пару речень. Ну, я хочу сказати, відомо, коли турецький літак збив російського літака, загинув льотчик, коли проходили через три протоки, які глядач говорив, відомі суда, де все було в боєготовому стані на російських кораблях і проти, значить, переносний зенітно-ракетний комплекс і так далі, вони проходили в такому стані. Тому ці стосунки, там великої любви, не кажучи більше, між Ердоганом і Путіним немає. Закриють проток. Це авторитарні лідери, які використовують один одного, значить, рішають питання у себе в країні. Все зрозуміло. Якщо можна, пару речень був. Да, одна ремарка щодо закриття проток. Це емоція, тому що це міжнародні протоки, відповідно до міжнародного морського права. Туреччина, як би там не було, вона в цій ситуації не має права закриття. Я теж прибічник того, щоб користуватися професійною інформацією, так, ніж, можливо, якісь засоби масової інформації, так, яка людина дивиться, знаєте, так накачали, ну, може бути. Отже, я пропонував, давайте до землі ближче тепер вже, на берег зійдемо. І якраз до місця проведення операції об'єднаних сил. Ми зараз почнемо з вами говорити, але перед тим так само. Олександр Білокобильський, заступник головного редактора інтернет-видання «Восточний варіант», разом з нами. Пане Олександре, добрий вечір. Чи чуєте нас? Так, добрий вечір, Василю. Добрий вечір. Пане Олександре, в своїх матеріалах ви неодноразово відзначали, що Росія останнім часом перекидає гармати
БТРи до кордону з Україною. Звідки інформація? Навіщо, як вам здається, вони це роблять, з якою метою? І яким чином зазвичай перекидають зброю, ну, на сучасному моменті на окуповані території? Інформація, якою користуюся, це відкриті джерела. Це не поодинокі випадки. Військову техніку на залізниці в Ростовській області фіксують час від часу протягом, ну, усіх років з початку російської агресії на Донбасі. Переважно так, фото та відеосвідчення віднаходяться у соціальних мережах. Раніше їх можна було часто зустріти в російських військових на сторінках ВКонтакті. Тепер в Збройних силах Росії гайки прикрутили. Відслідковувати пересування конкретних військових підрозділів стає складніше. Та лишається, наприклад, Інстаграм, в якому трапляються фото і відео з військовою технікою, з геопозначками прикордонних населених пунктів та залізничних станцій. Минулого року я відслідковував кілька ешелонів, які йшли від самої Бурятії до Ростова. Це були танки Т-62. І тепер от кілька ешелонів пройшло. Це БТРи, дійсно, це гармати рапіра протитанкові і гармати гаубиці Д-30. Все це техніка старого зразку, яка зараз в російській армії замінюється більш новими озброєннями. От, і вони прямували до Ростова. Вони були зафіксовані. З якою метою, як вам здається, просто для утилізації, просто щоб не витрачати зайві кошти, і як воно туди потрапляє, врешті-решт, де переходять кордон? Може бути кілька пояснень того, чому їх везуть до прикордоння. Перше, це найочевидніше пояснення, можливо, їх перевозять для того, щоб перекинути на неконтрольований Донбас, на підсилення угруповань ДНР та ЛНР. Це ймовірне пояснення. Друге, це, можливо, їх відправляють до інших гарячих точок, наприклад, до Сирії. Бо, наприклад, минулорічні танки Т-62 не з'явилися на Донеччині та Луганщині, не підконтрольні. Ці танки поїхали кудись в інше місце. А, можливо, лишилися і в Ростовській області. Ну і третє можливе пояснення – це прикриття для справжніх постачань озброєнь для бойовиків на підконтрольних територіях. А як вони її перекидають на ці непідконтрольні території? Своїм ходом? Чи там дірки просто в кордоні до сьогодні існують? Ну, по-перше, це неконтрольований Україною кордон між окупованими територіями Донбасу та Ростовською областю. І ми можемо, будь-хто може дослідити дірки в кордоні, якими йдуть техніка. Це через, наприклад, програму Google «Планета Земля». Там є можливість подивитися, як виглядала певна ділянка у минулому, як вона виглядає зараз. Протитанкові, точніше, протитранспортні рови, які існували до початку агресії, місцями зберіглися, а місцями в них є розриви, які використовуються для перекидання техніки на Донбас. А як виглядає, на вашу думку, чи за вашу інформацію, от, ситуація останніми днями? Чи є там потоки цієї техніки? Я не можу судити із відкритих джерел. Поки ми що не можемо. Так, ми не можемо. Це дуже важливо в контексті цього хлібного перемир'я, про яке ми говоримо з 21 липня. І теж би було б цікаво дізнатися цю активність. Але в будь-якому разі я дякую вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, що Олександр Білокобильський, якраз заступник головного редактора інтернет-видання «Восточний варіант», був з нами в ефірі, дав інформацію про тенденцію, яка відбувається, як план, який виконується супротивником. Ви от якраз під час розмови говорили про те, що не вся зброя доїжджає на неконтрольовану територію. Куди вона дівається? На Сирію? Ну, діло в тому, що тут можна цю ситуацію... Пан Олександр правий. 100%. І тут цю ситуацію можна розглядати в різних аспектах.
тому що не треба бути ідеалістом, тому що війна – це є війна, техніка виходить з ладу, техніка отримує бойові пошкодження, техніка отримує технічні пошкодження, і техніка, яка виведена з ладу, вона повинна бути замінена на аналогічний зразок, чи, можливо, кращий зразок, але це повинно бути, тому що це одне із питань боєготовності в даній ситуації 1-2 армійських корпусів, комплектація яких здійснюється за рахунок Російської Федерації. Це перше питання. Тому наближення до кордону бронетехніки може розглядатися як накопичення цієї техніки і зменшення плече заміни у разі виходу з ладу техніку. Це перше. Як запчастини, по суті. Ну, як запчастини. Ну, діло в тому, що тут може бути як запчастина раз, це може бути агрегатна заміна, тобто танк на танк поміняли, пошкоджений евакуювали, а на заміну його поставили у війська готовий, технічно готовий зразок. І але тут... застаріли, як я розумію, чи ні? Ну, діло в тому, що Т-70, тут, мабуть, розмова все-таки велась по Т-72. Другі танки. От. Це достатньо базові сучасні танки, тому тут можна говорити про те, що Росія використовує, скажімо так, сучасні зразки техніки. Ну і друге питання, однозначно, ми це відслідковували. Я звертав увагу, говорив про це, що стосується Сирійського експресу, тобто завантаженням в Новоросійську на десантні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, в тому числі і судна забезпечення, які були придбані класу РОРО, здійснюється переміщення озброєння військової техніки до Сирії, до сирійського конфлікту, де вони використовуються в цій війні. Пане Юрію, от ця ситуація в зоні проведення операції, вона, от вже шостий рік вже йде потихеньку. Все ж таки там більше військової справи чи все ж таки політичної? Я би сказав, військово-політичної. Оскільки йде гібридна війна, то як до цього би не відносився, це є об'єктивно. І тому за часом, можливо, змінюється вага складової, військової чи політичної. Якщо є націленість на просування в бік миру, є Мінські угоди, нормандський формат, є намагання залучити Сполучені Штати і Британію до цих процесів, але, на мій погляд, треба намагатися по мінському процесу пройтись по пунктам. Якщо не він, значить його треба відкинути і шукати нове. Але просуватися там йдеться, як би не було там прикро для України прописані деякі, але є, на мій погляд, дуже суттєва і принципова основа всього цього, то написано на українських законах. От брати українські закони і плюс-мінус просуватися можна знайти. Якщо стіна і вже, значить, його виходять на нові підходи і так далі. Але просуватися, а не стояти шостий рік на місці, от така, якби, на мій погляд. Ви знаєте, дійсно, тому що, з самого початку, якби, герої, яке ми згадували, парад, який відбувався в контексті Іловайську, тоді ще про Іловайськ в ті хвилини мало хто взагалі розумів, що відбувається. Це ж Іловайськ же виник після параду. І але парад... вони одночасно відбувалися. Абсолютно якщо точно. Порівняти, і то... тоді була гаряча війна, тоді якби все зрозуміло, от окопи, от ворог і так далі. Зараз ви говорите дійсно, що військово-політичний аспект, і вже політики втручаються, і виходить, де політики дають слабину. Значить, там хлопці починають гратися, ми там відповідаємо чи не відповідаємо. З іншого боку, коли політики починають чимось займатися, ну, хорошо, це хлібне перемір'я. Але з того боку пострілюють, як ви кажете, це до певної міри тиск на певні події. Так. А як наші Збройні Сили? Ну, після підписання, якби, в черговий раз і виходу після 21-го, скажімо, намагається здійснювати, там вже є відповідальність, але підхід такий, що зараз останнє, що розбиратися, уточнювати, нести дисциплінарну відповідальність, але намагатися просуватися. Це перший пункт же. Якщо ми не зрушимо з місця, перший пункт про подальше по Мінським угодам, другий – це обмін там полонених заручників, то якщо не просунемося по першому і другу про Мінські угоди, далі просування, нічого і говорити. Ну, от бачите, навіть тільки що мені сказали, інформація прийшла по цьому мосту
в Станиці Луганській, що буде тривати ремонт кілька місяців. Да. Хоча президент, як відомо, сказав, що якщо б... Це Сайдік сказав, що ми погоджуємося вже на, з вами. Місяць, да. Давайте вже на пару. Якщо була б згода старійна і енергійна, це можна було б вирішити пару днів за там зробити, ну, тиждень-два. Ну, тиждень, да. Абсолютно. Які перспективи в цієї операції? Військові перспективи, якщо вони є. Навколо Станиці Луганської? Ні. Ну, от взагалі в операції проведення об'єднання. Якщо вони є, на вашу думку, військові перспективи? Ну, є. Військові перспективи, ми говоримо про те, що відійти якби від лінії зіткнення настільки, щоб не було зовсім ніяких. Контакт. Тобто вийти на чисте перемір'я. Намагались це робити з 21 числа. Це мається на увазі розмежування? І немає пострілів, немає втрат, іде розмінування, і от іде такий процес в бік миру. І потім це підтримано обміном заручників, полонених. І тоді можна подивитися і мати оце просування в бік встановлення миру в цьому районі і повернення цих земель окупованих до України. Ну, як вам відчувається? Оця от така гаряча героїка, вона вже закінчилася чи ні? Ну, героїка повинна мати місце. Це і процес відстоювання наших інтересів, суверенітету, кордонів, багато чого. Але питання не заради героїки, чи навіть виховання і молоді, і взагалі військових, і країну, суспільства, але для того, щоб досягати мети. А якщо шостий рік немає просування вперед, немає повернення цих земель і так далі, то зруйновується і сприйняття цієї героїки, якщо хочеш. Ну, насправді так, воно ж затирається, тому що не зрозуміло, хто гальмує, чому не йдемо, чи кого боїмося і так далі. А люди гинуть. Шостий рік. Діло в тому, що складають бліндаж, прилетіло на двох, нема, на жаль. Так. Діло в тому, що відбувається і розкол суспільства. Тут дуже така величезна проблематика є, коли одні люди знаходяться на сході, знаходяться в морях і здійснюють дійсно героїку і захищають суверенітет нашої держави. В той же час інша половина, ви розумієте, тому що ми повинні чітко собі зрозуміти, ви говорите про військовий аспект. Але ж давайте повернемося до історії війн, до проблематики війн. Воюють не лише військові, воюють економіки держави. І наскільки економіка держави, вона витримає цей час, наскільки економіка держави буде поставлена на військові рейки, наскільки вона буде ефективною, теж залежить. А наскільки нас держава зараз, ну, на тлі всіх скандалів, там, можливо, але наскільки вона ефективна в плані супроводження військового конфлікту? Ну, сказати, що дуже ефективно, я, на мій погляд, важко, але позитивні зміни, безумовно, є. І от те, що в останні часи намагаються, ну, які характеристики, можу сказати, дивитися, значить, по озброєнню багато по яким позиціям ми вийшли на сучасне озброєння. Хоча, якого рівня сучасне? Як? Ну, якого рівня? Ну, по оптимістичним прогнозам з 15 до 20%. Але це було там 10 і менше, а все решта радянська техніка. І треба розуміти, що техніка минулого сторіччя. І це є об'єктивні закони війни, які говорять про те, що чи ти воюєш сучасною озброєнню і технікою, і це одна ефективність, якої, якщо у тебе є того немає, то ти захищаєшся кількістю солдат, їх здоров'ям і життям. І тому от вам альтернатива. Чи ми просуваємося вперед і будемо більш ефективно і, значить, захищати, воїни захищають, але ми їм забезпечуємо сучасно і забезпечуємо їх ефективну діяльність. Якщо це не робити, то буде те, що, на жаль, відбувалося в 2014 році і так далі. Ну, це нормальний темп, ви кажете, було 10%, ну, зараз 15-20. Це нормальний темп переозброєння? Це наявності сучасної техніки в загальній кількості техніки, яка мається на озброєнні. Ну, у нас є такі світові тенденції. Наприклад, в державному оборонному замовленню приватні фірми мають 60%. Ми говоримо про «Укроборонпром» і про поставки. Да, це таке крупне підприємство, яке має 130 більш
малих, хоча із них 30 вночі збиткових там показники на сучасному рівні з 130 десь 20. От. Але ми просуваємося далі. Тобто приватний в Америці 95-97, от такі показники є, сучасне озброєння. Тобто така тенденція є, але одночасно є в цих подіях Свинарчуки, Гладковські, там, ну і всі ці корупційні події, які кому війна, кому мать рідна. О, тому от якраз це головне підтвердження ваших слів, тому що в Сполучених Штатах Америки, де ви кажете, більше 90% приватний бізнес купується те, що дає ефективність, так. А в нас те, що дає вихлоп. Можливо, будемо називати речі своїми іменами. А, пане Сергію, дивіться, теж багато у нас слів відносно того, що уніфікація зі стандартами НАТО відбувається з одного боку, артикуляція. З іншого боку, спеціалісти говорять, що окрім артикуляції повинно ж бути одне, друге, третє, четверте за стандартами НАТО. Ваше відчуття, з огляду на те, що попередній президент України говорив, що буде просити в Лондоні зараз НАТО дати нам ПДЧ, план дії стосовно членства НАТО, наскільки ми готові? Це реально, на вашу думку, нереально? Бо був один наш шанс, але ми його Бухаресті. Проїхали. Так. Я думаю, що а тепер? На коротку... Там, до речі, без цих натовських стандартів вже брали. Ну, а тепер... Путін домовився з Меркель і президентом Франції, так. І було зруйноване ПДЧ як для України, так і для Грузії. Да. Тепер мікроскоп. Тому я думаю, що в короткостроковій перспективі про членство в НАТО говорити без перспективи. Не йдеться. Одне не йдеться. Тобто, але знімати з порядку денного це питання не потрібно. Чому? Тому що от коли ми говорили про в тому числі і аспекти і роль України в балансі між Росією і НАТО, то один із аспектів зовнішньої політики України і попереднього уряду – це була апеляція до НАТО, дайте нам зброю, допоможіть нам, але в той же час НАТО нам чітко давало меседжі. Шановні українці, це ваша територія, захищайте. Це ваша держава. Захищайте, не розкрадайте його, плануйте дії таким чином, робіть переформат діяльності економіки, переводьте її на рейки. В тому числі ми пам'ятаємо, коли ми переводили частину території на воєнний стан, але це ж було просто такий імітаційний захід і більше нічого. Тобто вони нам дають зворотні меседжі. Ви спочатку на першому етапі продемонструйте, ви на першому етапі будьте ефективними, а ми готові вам допомогти. Тому що це хибний крок і хибне розуміння, особливо для наших українців, для аудиторії, які вважають і купуються на це, що НАТО нас забезпечить, НАТО нам все дасть, і НАТО ще прийде і повоює за нашу територію. Такого не буде. НАТО нам чітко дало меседж. Захищайте свою територію, воюйте за свою територію, відстоюйте свою незалежність. І це ваша, як говорять, національна responsibility, тобто ваша це відповідальність. Панове, в нас півтори хвилини до завершення ефіру. Що ви очікуєте від нової влади? Як спеціаліста, як професіонала? Я думаю, що є такий підхід, посил, що найближчим часом, на протязі півроку і року, я так би спрогнозував, буде видно, наскільки ті заяви, які відбуваються відносно реформ в державі, а пов'язано, тобто окремо тільки в Збройних силах реформувати, а навколо буде там все те, що відбувалося, антиреформи, непросування загальних державних реформ і корупція, такого об'єктивно не може бути. Тому безпека, стан, потенціал Збройних сил України, силових структур, він залежить на те, що є навколо. І тому хотілося б побажати, що ці плани, які були авансовані, в тому числі в законодавчому вигляді, і в секторі, за який відповідає президент, а це його відповідальність як Верховного Головнокомандувача,
повинні бути зрушення суттєві, рішучі, які привели для того, щоб ми вийшли на рівень повернення своїх кордонів, земель, суверенітету. Пане Сергію, 20 секунд не залишається. Якщо дуже коротко, то... Ви сказали, що вчора економісти говорили, що інвестиції, звісно, це хороша тема, але поки з корупцією, поки власність і поки політична воля нічого не запрацює, виявляється тут так само. Ну, перше, я хотів би сказати, що дуже важливо, що треба провести повністю огляд сектору безпеки України. Розібрались отада я і прихід професіоналів, який дасть можливість на не одночасово, а системно, поетапно, безперервно вивести країну на пік її готовності. Дякую вам, панове. Нагадаю, що в нас в студії в цей момент Сергій Гайдук, командувач військово-морськими силами України, і Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, генерал-лейтенант запасу, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор. Звісно, кожен у свій час, і дай Боже, щоб ваші слова абсолютно справилися. Це телеканал «Київ». Ми працюємо у живому ефірі. Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І після новин ми повертаємося в студії. Вакцинований, отже, захищений. В Україні стартувала кампанія з вакцинації від дифтерії правця. Ну і третя частина, це трохи пізніше, прокурор Хабарник Черкащини пожалілися президенту Володимиру Зеленському. Той анонсував серед перших рішень нової ради призначення генпрокурора, а той вже займеться і місцевими. Рухаємося далі. Новини в рамках мовлення телеканалу «Київ». До вашої уваги.